Вже про ситуацію на Херсонщині і не лише про неї. Далі будемо говорити із Петром Черником, військовим експертом. Він вже з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас, доброго здоров'я. Слава Україні! Героям слава. Пане Петре, перш ніж перейдемо до теми Херсонщини, не можу не запитати про ті ударні БПЛА, звуки яких чули цієї ночі, звуки дещо різняться від тих звуків, які ми вже чули і до яких, на жаль, звикли від шахедів. Так, йшлося вже і про те, що дешевші у виробництві будуть такі безпілотники. Чи означає це той факт, що безпілотників стане іще більше, і поставлені вони прямо на такий потік масового виробництва, бо це ж дешево. Однозначно так, безпілотники на сьогоднішній день – це дуже серйозна зброя, але щоб дати справжню експертну оцінку, що відбувається, маємо ще прийти жовтень і листопад. Ми маємо за вересень поза 500 безпілотників застосування. На жаль, росіяни зуміли поставити їх на конвейер. Це дійсно не є щось надскладне, а ми живемо у капіталістичному світі. Практично вся планета Земля має такі економіки, де за великі гроші можна знайти практично усе. Тут треба розуміти, що росіяни наростили складальні потужності. Не йдеться про те, що вони можуть виробляти щось самостійно. Досить часто в цьому контексті, знаєте, люблять говорити про те, ось подивіться, Росія змогла налагодити в Росії так, а давайте вкотре нагадаємо, що і Україна нарощує, наскільки я розумію, свої потужності у виробництві безпілотників. Просто не настільки активно ми поширюємо цю інформацію. А може і не вартує її настільки активно поширювати, тому що кожна крихта інформації, яку ми скажемо, що в нас є, як в нас є, що ми можемо, буде в обов'язковому порядку проаналізовано противником, і щоб ми не нашкодили. Щодо повітряних тривог, не можу у вас не запитати. Так, цієї ночі чули ми повітряні тривоги у Києві, пов'язані вони були, як я вже зазначила, із безпілотниками, але протягом тривалого часу у столиці України, у центральних та в західних областях не чули тривогу, пов'язану із далекобійними ракетами. Як правильно це трактувати? Просто збирають ракети, тому що не так багато їх залишилося так у ворога, аби завдати такого масового удару, як ми бачили минулого року, чи, можливо, ще й погоду вичікують, аби якомога холодніше стало у нас на території? Однозначно, противник зараз робить те, що називається накопичення боєкомплекту. Усі неядерні стратегічні ракети, а це 11 класів, які він мав накопичені перед цією війною, десь у межах до 7 тисяч, по великому рахунку все застосовано за невеличким рахунком. За невеличким недоторканним запасом, який залежить від запасу ракет, може складати 5-30%. Противник зумів поставити на неї такі далекобійні ракети, як «Хатто-Пеш», 3М14 «Калір», калібр «Х-47М2», «Кінджал», а також ракети ближньосереднього радіусу, отак правильно вони називаються, Х-31, Х-35 і Х-59, які можуть завдавати ударів від 110 кілометрів до 300. За тими рахунками, які персонально веду сам для себе, на мій погляд, від 60 до 100 ракет на місяць можуть накопичувати. Чи будуть великі ракетні удари, не маю ні найменшого сумніву. Але поки що показника минулого року у грудні місяці, тоді застосовано 236 ракет, вони не подолали. Так, з цього приводу вас почули. Давайте далі про лівобережжя Херсонщини також поговоримо. Ми знаємо, що наші сили оборони там проводять бойову роботу і про результати, якої, звісно, ще рано говорити. Але якщо говорити про можливості ворога на лівому березі Херсонщини щодо техніки, щодо особового складу, вочевидь, підкріплення їм там не варто чекати, бо немає звідки. На Авдіївку перекинули багато. Ну, я би не казав, що противник не має ресурсу. Це не зовсім коректно. У них, направду, є проблематика із якісною бронетехнікою. Є. Тут є проблеми. Але у частині, що стосується особового складу і стрілецької зброї до них, то у них, направду, доволі потужний ресурс. Вони декларують свій мобілізаційний ресурс від 1,5 мільйона до 3 мільйона людей. Ну, це неймовірно багато. І зараз на цю хвилину практично кожен місяць ми винищуємо у межах поза 20 тисяч людей, і оцю кількість вони заміщують. Чи буде наростати їхній мобілізаційний процес? Ну, мені видається, як тільки відбудуться вибори президента, точніше перепризначення президента, бо там ніяких виборів не може бути. У принципі, цей процес може бути піднятий на більш високу. Але чи можемо ми говорити, що у ворога на лівобережжі Херсонщини таки посилюється паніка, так? Як загалом реагують?
Ну, мій персональний погляд, що не мають вони там достатньо такої сили, щоб умовно витримати потенційний великий удар. Але давайте не поспішати. Тут дуже правильно речниця південного угруповання нашого акцентує, що важливо не зашкодити. І це ми маємо мати як головну філософію нашого мислення у медійному просторі. Так, але якщо ж таки говорити про бойову роботу наших Збройних сил, які перспективи розширення плацдарму на Херсонщині? Ну, ми щойно з вами проговорили, що не вартує вдаватися до деталізованого аналізу, бо, направду, ми його можемо зробити, і він може виявитися коректним. Якщо не виявиться коректним, дамо готову розвідувальну інформацію про те. Знову ж таки, давайте тоді про ресурси ворога поговоримо. В контексті авіації британська розвідка заявляє, що після наших ударів, так, атаки МС, 14 вертольотів, щонайменше, які базувалися на аеродромах на східних тимчасово окупованих територіях, було знищено. І це суттєво може вплинути, так, на можливості російської армії. У частині гелікоптерів, так, ми зробили колосально великий крок, особливо після ударів ракетами атакам по півдню, в районі Луганську і в районі Бердянську. Що найцікавіше, знищені найновіші і, я б сказав, найунікальніші гелікоптери К-52 «Алігатор». Їх усього виготовлено 170 штук, і є вже підтверджено, що як мінімум 50 знищено. Це дуже багато нас. Насправді, це дуже дорогий гелікоптер, він коштує у межах 16 мільйонів доларів, тому це дуже відчутна сума, і повноцінно будувати у великій кількості гелікоптера вони не зможуть. На цю хвилину поза 300 машин знищено, так, між іншим, за 10 років в Афганістані було знищено усього-навсього 120 гелікоптерів. Приймала Росія війну, маючи у строю десь 960 машин. Розуміємо, що добрих 30% ми знищили. За сучасними покровниками для такої країни, як Росія, це неймовірно. Пане Петре, не можу не запитати і про Крим. Очевидно, що ця осінь запам'ятається для нас точними гарними ударами з боку Збройних сил України по ворожим об'єктам у Криму. Але ось ця сама велика битва за Крим, вона з тих ударів почалася? Чи то були такі передумови, а от її там сам початок, він ще чекає на нас? Я думаю, це були передумови, це проба пера. На мій погляд, Крим треба засипати величезною кількістю далекобійних ракет. Є такі ракети у комплектації до F-16, маю на увазі ракету AGM-158 JASSM, котра може завдавати ударів на глибину 500 кілометрів. Але і нюанс, таких ракет потрібно дуже багато. Плюс треба закривати небо над Кримом, тобто збивати все, рухається, і, звичайно, нарешті пора упідбудувати кримський міст. Але це можна зробити тільки з величезною кількістю ракетних залпів. Недостатньо просадити одну секцію, бо вони обов'язково поремонтують. Міст довгий, 18 кілометрів, для того, щоб був справжній позиційний корисності, треба опустити його під воду хоча б на кілька десят метрів, або на кілька сотень метрів, брати під вогневий контроль, щоб ми це не могли ремонтувати. 90% всього, що доводиться у Крим, доводиться залізницею. То поки не буде ліквідовано, говорити про утушення Криму некоректно. І мені видається, що найкраща стратегія саме утушення, щоб в них там закінчилося все до питної води. Бо людина. Людина потребує нескінченних. Пане Петре, щодо Кримського мосту, буквально одне уточнення. Чи може відбутися те, про що ви говорите, завдяки модернізованим ракетам «Нептун» українським? Ну, вони декларуються у межах 280 кілометрів завдання ударів. Якщо підняти цей коефіцієнт далі, ніж на 300 кілометрів, розуміємо, що, скажімо, від Керчі десь до Гуляйполя трохи більше, ніж 250-260 кілометрів, в тих межах плюс-мінус, цілком можливо, чому ні. Почули вас, пане Петре, вам дякуємо за ґрунтовну аналітику. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.